Покажи йому своєю рукою. Не рухай його рукою, а своєю покажи. Ну? Ну? Лови? Порухай. Молодець. Ну, чекай, не рухай. Ти показай йому. Дивись. Не можу зрозуміти, чого він то не може взяти. А ми йди. Що, він бачить? Ти ж на ту кнопку. Кажи, в мене тут цікавіше. Окей, може тут я побуваю? Хей. Яка проблема? Тут, хей, ей! Дарко. Дарко. Тільки тут забагато. Танчик, твіс, твіс! Як ти можеш? Твіс! Що за? Ей! І... Упс! Песик. Арф, арф. Не так. Тоді так. Песик, певно, не так.